За словами головного міліціонера міста Андрія Гречуха, більшість тих, хто приходить на прийом, зазвичай мають претензії щодо розслідування тих чи інших справ. В основному вони незадоволені ходом слідства та неправомірним, на їхню думку, закриттям чи затягуванням справи. Хвилює людей і рівень злочинності. Зокрема, у місті почастішали грабежі. Декілька резонансних злочинів скоєні вже в цьому році. Один із розбоїв, який був в Інгулецькому районі розкрит, група задержана з 3 чоловіка. Зараз вони знаходяться в райвідділі. Совершено вбивство в Жовтневому районі на бытовій почві. Теж гражданин, який вбив свою пачерицю, сам визвав міліцію, там працює слідчо-оперативна група. І знаходиться зараз на контролі розбой в Долгинцевському районі, який був вчора совершен. Там теж 3 чоловіка діяло, зараз ми займаємося розисками їх. Я думаю, перспективи їх ми його розкроємо. Остається на контролі нерозкрите покушення на вбивство, як кваліфіцировала прокуратура, на учасника правого сектора, лідера правого сектора Мішуровського. Также по этому поводу проводятся следственные действия. В целом статистика говорит о том, что на сегодня особо не отличается ничем оперативная обстановка в сравнении с предыдущим, с прошлым годом. На особистих прийомах бувають і дивні прохання. Так у начальника ОВС вимагають полагодити холодильник, телевізор чи антену, яка стоїть на даху. Як і раніше, гостро стоїть проблемне питання дітей-батьків та насильства у родині. Всі вони на контролі у очільника міліції. Виїзні особисті прийоми Андрій Гречух планує проводити один раз на 2 тижні у кожному з райвідділів міліції. Приймає громадян начальник ОВС і безпосередньо в міському управлінні. Это понедельник с 11 до часу, дополнительное время как бы в пятницу, это с 11 до часу и с 17 до 19.